часи карантину, коли круті вже не ті, хто мають бойлер, а ті, у кого нескінченний запас гречки та туалетного паперу, світові просто необхідні. Вони. Ну, не тільки вони, а й хороші новини. З вами A Good News. Поїхали! У Чернівецькій області одужали ще троє захворівших на коронавірус. Серед них дитина та двоє дорослих. У Сінгапурі створили найшвидший повноцінний тест на ковід. Він виявляє вірус в організмі людини всього за 5-10 хвилин. Втім, цю розробку поки що перевіряють. Штучний інтелект допомагає знайти ліки від коронавірусу. Сінгапурські біоінженери використали алгоритм, який знайшов комбінацію препаратів, що можуть заблокувати формування нових частинок вірусу в організмі людини. Тепер ці препарати потрібно протестувати лабораторно. Ну а нам з вами пропоную боротися з вірусом, як то кажуть, у тилу. Давайте, давайте, вставайте з ліжка. Сьогодні наводимо порядок у шафі. Для того, щоб завершити прибирання, нам знадобляться кілька підвісок від Молі. Я взяла ось такі з ароматом весняних квітів. Також вам може стати у пригоді ось такий органайзер, де можна зручно розмістити усі речі, які не помістяться у шафу. А також кошик Керверк, куди можна зручно помістити усі брудні речі. Залишайтеся вдома і проводьте час на карантині з користю разом з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео і обов'язково пишіть у коментарях, чим корисним ще займалися сьогодні. І пам'ятайте, усе буде good!